На підприємство комунальник ми завітали вчора вранці. Там саме активно завершували ремонт диспетчерської та оглядали техніку в гаражі. Наразі до роботи готові дві комбіновані дорожні машини. З їхньою допомогою планують прибирати дороги від снігу та посипати їх піщано-сольовою сумішшю. Хоч основною технікою, якою прогортатимуть дороги у Смілі, залишається автогрейдер. На ньому замінили шини та ліквідували усі неполадки. Потурбувалася на підприємстві також і про людей. Для тих працівників, котрі змушені, незважаючи на примхи погоди, працювати на дворі, закупили зимові черевики. Тож зиму, запевняють смілянські комунальники, готові зустрічати у всеозброєнні. Наразі наше підприємство закінчує останні роботи до підготовки до зимового періоду. Підготовлена піщано-сольова суміш протиожеледна в розмірі 1400 тонн. Піщано-сольова суміш наразі доброї якості, скажімо так, як ніколи, 8%. Вся техніка відремонтована, поміняні автошини, поміняні ножі. Всі підготовчі роботи майже практично ми завершили. Очікуємо листа від управління ЖКХ про початок чергування. Колектив дружній, зібраний. А ось вивозити листя та гілки не встигають. Кажуть, що й не вивезуть, люди знову складають їх вздовж доріг та біля сміттєвих баків. Адже погода стояла суха, тож сприяла обрізці дерев і прибиранню осіннього листя. Та все ж, задіявши усю підходящу техніку, у тому числі і новенький тракторець, придбаний цього року, комунальники обіцяють найближчим часом впоратися із цим завданням. Інна Шульга, агент Третяк, спеціально для агенції «Теленовини».